На суд к Савченко не пускают украинских правозащитников. В частности, въезд на территорию России до 2021 года запретили уполномоченному президента Украины по вопросам мирного урегулирования ситуации на Донбассе Ирине Геращенко. Она ехала в Донецк в составе группы, сформированной по прямому распоряжению президента Украины Петра Порошенко. В группе депутаты, члены ПАСЕ и других международных организаций. Безперечно, це викликає лише обурення, що не допустили ні наших народних депутатів, ні українських консулів, ні прес-секретаря президента України. Без пояснень, абсолютно без пояснень. Єдине, що нам відомо, що на цій другій частині так званого судового засідання присутні європейські дипломати. Їх пропустили. Далі суду присутня лише сестра Віра і помічник Надії. В цілому те, що відбувається, ми можемо назвати лише одним словом. Це судовий фарс. Судилище. І нічого більше ми не очікували. Така абсолютна зневага до міжнародного права, до законодавства, я думаю, навіть до російського законодавства.